Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Не забудьте підтримати нас лайком, залишіть свій коментар і обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі, адже ми хочемо срібну кнопку, тобто 100 тисяч підписників. І ми ніяк цього не досягнемо саме без вашої допомоги. Поїхали! Сьогодні у нас буде таке собі політичне асорті. Асорті із блювотних рішень та заяв діючої зевлади. Адже нічого, окрім нудоти, вони вже давно не викликають. Тягне блювати від того, як 40-мільйонна країна потрапила в залежність від маленької людини, від її комплексів і уявлень, хибних уявлень про світ. Це, звичайно, про Володимира Олександровича Зеленського. Простіше кажучи, в країні срака. Повна. Отже, найгучнішою новиною цього політичного тижня стало, звичайно, виключення з фракції «Слуги народу» Сашеньки тупого собачого рта Дубінського. Балакучої і брудної дупи олігарха Коломойського, якого нещодавно Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки піддало санкціям за його неприкриту і неприховану співпрацю з прямою російською агентурою у спробах вплинути на результати виборів у Сполучених Штатах Америки. Якщо простіше, у спробах допомогти нотаріально завіреному агенту Кремля Андрюші Деркачу вивалити компромат на тоді ще кандидата в президенти Америки Джозефа Байдена. Ну, власне, про це ми вам докладно в «Безцензури» вже розповідали, тому не будемо повторюватися. Тут цікаво розглянути, як же відбувався весь цей процес виключення Дубінського з фракції. По-перше, нагадаємо, що від моменту введення санкцій, а це було аж 11 січня, до моменту вигнання Дубінського пройшло понад 3 тижні. 3 тижні брудних ігрищ, протягом яких Офіс Президента судомно намагався відпетляти від відповідальності за все, що відбувається. Тобто за перебування у своїх лавах українофоба та союзника п'ятої колони Кремля і небажання розбиратися з цим питанням. Найгірше у всій цій ситуації те, що якби не прямий тиск Вашингтону, то ми можемо не сумніватися в тому, що Зеленський ні сном, ні духом не піднімав би питання про перебування у лавах своєї партії, мало того, перебування на чільних позиціях в якості одного з головних спікерів, потвори, яка множила фейки про Майдан, напряму працюючи на Януковича, яка є, знову ж таки, одною з балакучих дуб Коломойського, яка є одним з головних союзників, власне, російської медійної п'ятої колони, який за ці 1,5 року встиг поспівпрацювати з цією кремлівською колоною по дуже широкому спектру питань. Ну, і головним напрямком його діяльності було поплюження всього українського. І от за це все, за думкою Зеленського, Дубінський не мав нести жодної відповідальності. І тільки коли вже прилетіла пряма плюха від Вашингтону, ось тільки тоді Зеленському прийшлось з величезним скрипом, але піднімати свою сраку і щось таки та робити. Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах. Але як робити? Ви ж знаєте, що Володимир Зеленський у нас дуже любить все брати під особистий контроль. Ну, як вбивство Ярослава Журавля, наприклад. Але тут Зеленський взагалі ніяк цю справу не коментував. Всі 3 тижні. І не коментує навіть зараз. Власне, він просто переклав відповідальність на депутатів, на ЗСЛУГ. Причому цікаво, що до останнього моменту було не до кінця зрозуміло, чи проголосують ті депутати позитивно за виключення прямої оцієї от агентури. Що характерно, остаточний перелік тих, хто конкретно проголосував, так і не був опублікований. Арахамія просто сказав 198 за виключення. Але хто саме, як, чому, так і не сказано. Якщо на Банковій думають, що в Вашингтоні не помітили цих тупорилих ігрищ, вони дуже сильно помиляються. Я вже мовчу про те, що Дубінський, хоча нібито й виключений з фракції, але не з лав партії «Слуга народу». Понад те, він продовжує залишатися головою Київського обласного осередку «Слуг народу», який, до речі, всі ці тижні бомбардував Зеленського листами на підтримку тупого собачого рта. І те, що там зараз виходять якісь там Ірини Верещук, дружки Медведчука, і починають говорити, що, мовляв, нічого, нічого, ми ще виключимо Дубінського з фракції. Ну, вона його, звичайно, ж не любить за те, що Дубінський, пам'ятаєте, воював проти неї під час виборів київського мера. Ну, ви розумієте, такі високі стосунки у партії влади, так звані партії влади. Так от ці от заяви Верещук – це просто потрясіння повітря. Чому? Ну, трошечки згодом дізнаєтеся. А тепер давайте про найганебніше в усьому цьому мерзотному процесі. Це не в цілому про владу Зеленського. Це, звісно, і в цілому про владу Зеленського, але в даному конкретному випадку про те, чому ж, власне, зрештою Зеленський таки виключив Дубінського з своєї партійки. Адже, як виявляється, за словами самих же зе-депутатів,
Останньою і головною краплею, яка змусила Зеленського таки діяти, були все ж таки аж ніяк не окрики американців, щоб там не кричали рупори Кремля про зовнішнє управління. Насправді, питання в тому, що Вовочка обідівся. Я не жартую. Як ви пам'ятаєте, 25 січня, це якраз день народження нашого так званого найвидатнішого лідера сучасності, було якраз засідання фракції, закрите по Дубінському. І тоді на фракції Зеленський, за повідомленнями присутніх, цілих 2 години лаявся з Дубінським і просто просив фактично на колінах його, щоб він нарешті все-таки пішов з фракції. Напевно, так, знаєте, не вийди отсюди, розбійника, будь ласка, розбійник, вийди. Дубінський, як ви пам'ятаєте, відмовився. І цим дуже образив Вовочку. Особисто, ви розумієте. І тому Вовочка вирішив зробити атя-тя Саші і не пускати його в пісочницю. Зовсім вигнать нізя, тому що є дядя Ігор, він не дозволить, але в пісочницю пускати не будемо. Ви просто уявіть собі, людина з яким рівнем мислення нами керує. І фіг би з ним, якби жертвою цієї людини і її ницості не була ціла 40-мільйонна країна і ми з вами, шановні глядачі. А тепер найцікавіше. Думаю, ні для кого ж не є секретом, що Дубінський у нас балакуча дупа Коломойського. І от тепер найважливіше – це те, що вигнання Дубінського явно настало за повним погодженням самим Коломойським. Як же так, спитаєте ви? Невже Ігор Валерійович вирішив здати свого міньйона? Безумовно. Тому що такий довгий термін між санкціями і вигнанням говорить про те, що всі ці тижні йшли дуже активні перемовини між Коломойським і Зеленським. І головне завдання ОП було зробити так, щоб, треба ж на цих клятих піндосів відреагувати якось, але Ігор Валерійовича обіжати нельзя, тому що це ж Ігор Валерійович. А Володимир Олександрович дуже боїться почути від Коломойського ось це. Що ти замовчав? Що ти мовчиш? Говори, давай, вопроси є у тебе ще? Или язик в жопу засунув? І такі порішали. Адже зверніть увагу, навіть сам Дубінський написав вчора пост, коли стало зрозуміло, що виключають, і закликав інших міньйонів Коломойського, яких там у фракції за різними підрахунками від 20 до 50 людей, не виходити з ними, а залишитися і боротися за інтереси Коломойського. За інтереси, звісно, народу проти зовнішнього якогось там управління. Чому так сталося? Бо Ігорю Валерійовичу невигідно втрачати свій вплив на Зеленського, втративши цілу таку велику групу людей у слугах народу. І заради долі якогось там свого дрібного міньйончика він, звичайно, цей вплив втрачати не буде. Тим більше, що його стараннями мама любить скорості, у Сашеньки квартири машин вистачить, в принципі, до кінця життя. Та й як ми з вами розібралися, навіть те, що він не буде у фракції, це аж ніяк не означає, що він втрачає вплив на цю фракцію і на тих людей, яких туди засунув Коломойський і чиїм неформальним лідером був саме товариш Дубінський. До речі, зверніть увагу, що жодного звуку навіть не пискнуло з приводу вигнання Дубінського. Оце тупе олійне туловище під назвою Бужанський, який є ще одним лідером людей Коломойського фракції «Слуга народу». Тим паче, що я так розумію, Зеленський дав зрозуміти Коломойському, що якщо навіть його люди вийдуть слід за Дубінським з фракції, то своє міцне не по жіночому плече Зеленському готово підставити ніхто інше, як Юлія Володимирівна Тимошенко. Про що заговорив навіть головний продукувальник всяких дурнуватих речей у фракції «Слуга народу» Ніна Микола Тищенко, Давід Арахамія. Тобто, судячи з усього, договорняк Бєні з Зеленським виглядає приблизно ось так. Бєня не протидіє виключенню з фракції Дубінського і не виганяє з фракції своїх людей. А за це отримує плюшки, напевно, економічного характеру, які саме, я думаю, ми дуже скоро дізнаємося. З цієї всієї історії нам всім слід розуміти наступне. Ігор Валерійович Коломойський не зацікавлений в повному розвалі мононаброду та перевиборах Верховної Ради. Адже чудово розуміє після результатів місцевих виборів, що отримати таку велику кількість особисто своїх депутатів в наступному скликанні буде майже нереально. Адже коштують такі перевибори дуже-дуже дорого, а ви згадайте, які величезні кошти зовсім нещодавно з достатньо
хреновеньким результатом цей товариш витратив на свій замайбах за майбутнє. Отже, друзі, на прикладі ситуації з Дубінським маємо чергове підтвердження того, що нами керує дуже маленька іниця людина, яка насправді керується у своїх вчинках тільки власними хотілками і величезними комплексами. Чим дуже успішно користуються пройдисвіти всіх мастей, яким дуже вигідний хаос і брак управлінської волі, якими наразі себе оточив Зеленський. А найгірше, що Зеленський продовжує оточувати себе оцими пройдисвітами, які готові облизувати його з усіх тільки можливих сторін, аби тільки мати доступ до кормушки. Власне, завдання таких людей – це зализувати найвидатнішого лідера сучасності до екстазу. Ну і тут, звичайно, не можемо не згадати про мого улюбленого персонажа – Люсю Арістовича, авантюриста, який зараз найнятий на роботу Андрюші Єрмаком. Ви ж, напевно, знаєте, що на днях Зеленський дав величезне інтерв'ю американському виданню Axios для американського каналу HBO. Ну і от в цьому інтерв'ю він ляпнув дуже багато всякої дурні, але от особисто мене дуже зачепила оця фраза. «Чому ми досі не в НАТО, пане Байден?» – питає риторично Зеленський у президента Америки. Ну, з одного боку, звичайно, добре, що нарешті Вованчик змушений був зробити вибір, і вже немає ніяких там хто, як, какая різниця, а вже чітко зрозуміло, що ми хочемо в НАТО. Правда, відповідь на те, чому ми досі не в НАТО, варто задати самому Зеленському в тому числі. І спитати, де реформи, чому ви крадете гроші ще більше, ніж при Порошенку, чому у нас в оборонному відомстві генерали судяться один проти одного і провалили державну оборонну замовлення, і так далі, і так далі, і так далі. І коли Вованчик получив по голові від громадськості, на арену, звичайно, виходить Люся Арістович. Я його пропоную називати Люся Слизький Язик Арістович. І починає називати всіх критиків Зеленського помойними крисами. Ну, напевно, сам Арістович забув, як він сам нещодавно називав Зеленського ватником. Ну, правда, до того моменту, як АПшечка наняла його на робітку. Ну, а вінцем мерзотності заяв Зеленського в цьому так званому інтерв'ю стали, звичайно, його слова про Крим, за який він готов був би мерти, тільки не віддати його, як мовляв, якби він тоді в 14-му році був би в Криму, тоді вже не в Криму, а президентом України, то він би вмер, але Крим би не віддав. Правда, Вовочка забуває додати, що навесні 14-го року, коли дійсно відбувалася анексія Криму, Вовочка був в Росії. І знімався там в кініжці під назвою «8 перших побачень». От ні задача, Вован, скажи. Що ж, повторимо в черговий раз речі, які постійно говоримо, які впевнені дивляться в офісі президента, і, звичайно, нас за це ненавидять, але, звичайно, в жодному разі до уваги не візьмуть. Ну то й пофіг, важливо, щоб ми з вами це розуміли. Зеленський явно не розуміє, що весь цей треш, який черговий раз ми щойно проговорили, наближує з такою стрімкістю до втрати влади, що ніякі тарифні майдани і погані рейтинги це не наближують. Так. Той, хто не здатен на вчинок і не має нормальної позиції, той завжди програє. Той, хто не розуміє, хто він і де він, того завжди виносять ногами вперед. Той, кого оточують невігласи і лізоблюди, завжди опиниться в пасті, з якої йому не буде кому допомогти вийти. Той, хто не здатен сказати прямому лайну, типу Дубінського, ось так? Вийди отсюда, розбійник. Той не буде мати ні поваги, ні підтримки, ні від кого. Стрімке перетворення Зеленського з імпотента морального на імпотента політичного продовжується. І було б дуже весело споглядати за всім цим, якби не було так страшно. За нашу з вами долю. Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Сподіваюся, вам сподобалося наше відео, тому підтримайте нас лайком, залишіть свій коментар і обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Порекомендуйте нас своїм друзям, родичам, знайомим. Давайте разом робити ком'юніті українських розумних людей. І нам потрібна ваша допомога.